все закончился фестиваль, а эти уже прибирали тут этот свою палатку ужгородские. Они подъехали, где-то человек 15, три машины, забежали туда, это все за 10 минут случилось. С палкой, битой все разбили там, топором стреляли 6 раз в воздух или куда, я не знаю. Як проходив сам фестиваль? Чи було багато людей? Було много народу тут. Все було добре. Два дні віддихали, гуляли, без проблем було все. Троє хворих знаходилось на лікуванні в травматологічному відділенні. Один хворий знаходиться у відділенні анестезіології інтенсивної терапії. Стан даного хворого є важкий. В суботу вночі був викликаний лікар-нейрохірург посан авіації, який провів оперативне втручання на головному мозку. Наразі стан хворого важкий. Пацієнт, який знаходиться в хірургічному відділенні, у нього вибрали дві резинові кулі, це з передньої черевної стінки та зубної клітки. Стан хворого задовільний, загрози життю немає. Завітали з запізненням туди два товариші, які являються мешканцями міста Мукачево, з запізненням, бо на той час вже торговля не велася. Між ними і одним із підприємців Ужгородщини виникла словесна перепалка. І виникла вона фактично із-за того, що один із цих відвідувачів був незадоволений тим, що його вже ніхто тут не може обслугувати, налити і тому подібне. Подальшому чомусь цей відвідувач поважав себе дуже ображеним, і десь організував приїзд своїх таких соратників, які прибули, якби без розборок і так далі, хто побіччик.